У гостях у весни. Степан Мацюцький. Ще ховаються у байраках сірі брили злеженого снігу. Уночі морозець притрушує білою пудрою зелене листя осоки на болоті, а вже красується золотими сережками ліщина, і на пригрітих сонцем галявинах випинаються молодими, соковитими стрілами трави. У таку пору я поспішаю в ліс, поспішаю в гості до самої весни. Ранок теплий, сонячний, дихає свіжістю земля. Сльозяться крихітні струмки, шукають дороги до річечки. Ліс живе передчуттям зеленої повені листя і трав. Він посвітлів, виграє новими кольорами, звуками. Чуєте? З вільшника долинає голосна пісня. «Прийди, кум, чай пить, хтось це запрошує випити чаю». Та це ж співочий дріст. Він зовсім недавно повернувся з далекої Африки і тепер спішить повідомити про це ніжними трелями. Дрозда підтримують і зяблик, і шпак. Вони також радіють, повернувшись до рідного лісу. Синиця, яка ніколи не бачила заморських земель, дивиться на них з особливою заздрістю. А от вівсянка й досі не йме віри, що настала весна. Сидить на сосновій гілці і все перепитує. Чи це так? Чи це так? Так, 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 відповідає їй дятел. Угу, угу, підтакує горлиця. Здається, пернате населення лісу шаленіє від п'янкого повітря, світла, тепла. Йду лісовою стежкою і скрізь бачу прикмети весни. Серед чагарників пурхає метелик, кропив'янка. На крильцях справжня веселка. Чорні, жовті, коричневі розводи на червоному тлі, блакитна мережка. І раптом не стало метелика. Де ж він подівся? Ага, сів на торічню траву, склав крильця і став непомітним. Гарно замаскувався. А коли розгорнув крильця, у повітря знов злетіла барвиста квітка. Побачив я і сонечко. Воно сиділо на сухому стеблі деревію і ніяк не могло відважитися на політ, хоч і піднімало червоні і з чорними цятками надкрилля. Узяв я комашку в долоню і зігрів своїм диханням. Сонечко розправило крильця і зникло з очей. Що не крок, то нова зустріч. Цілий день блукав я весняним лісом, а під вечір зяблик попередив мене. Збирається на дощ. На гарну погоду він співає веселу пісеньку, а перед дощем починає одноманітно свистіти. Що ж, пора йти додому.